Андрій Балога, мукачівський міський голова, не забувай, що дякуючи ОПЗЖ ти став міським головою. Вирішив пояснити мукачівцям причину патріотичних конвульсій народного депутата Віктора Балоги та міського голови Андрія Балоги, якими останнім часом хворіють ці два персонажі. Після місцевих виборів 2020 року мене особисто було запрошено на зустріч до Віктора Балоги через спільного знайомого. До речі, з 2004 року я жодного разу не спілкувався і не зустрічався з Віктором Балогою. З Андрієм Балогою ми спілкувалися і більш-менш співпрацювали після парламентських виборів і готувалися до місцевих, де було домовлено, що офіційно ми висуваємо свого кандидата від партії ОПЗЖ, щоб відтягнути голоси від інших кандидатів, а не публічно всі разом і КАБ, і ОПЗЖ працюємо на перемогу Андрія Балоги. Так само робили і представники декількох інших партій, яких Віктор Балога теж кинув, тому і 73%. Всі домовленості ми виконали, і з досить великим результатом Андрій Балога став міським головою. Так от, під час нашої зустрічі в ресторані «Евентум» Віктор Балога після привітання першим запропонував, щоб моя донька погодилась на посаду секретаря міської ради. І що він робить таку пропозицію в знак того, що ми допомогли Андрію стати міським головою, а Яна отримала найбільшу кількість голосів як депутат міської ради. А також тому, цитата, «Маняк Іван Георгійович Маняк, бувший секретар міськради, уже заїв та найіде на пінзію. Ліпше найкрасива дівочка коло молодого мера сидить на сесії, як старий пінь». Я відповів, що не готовий зараз приймати рішення і треба спитати Яну. Далі ви знаєте, що за пропозицією міського голови Андрія Балоги мою доньку було обрано секретарем міської ради. Не буду оцінювати роботу мера, депутатів, але на мою думку була створена робоча більшість в міськраді, яка спокійно працювала. Хоча я завжди наполягав, що опозиції не повинно бути і потрібно залучати всі фракції до роботи в місті. Правду кажучи, міський голова теж був такої думки, аж допоки не мав розмови зі своїм батьком. Після того його думка кардинально змінювалась, і він вже не хотів співпрацювати з «Слугами народу» і «Рідним Закарпаттям». Тепер про різке прозріння Балог і патріотичне полювання на відьом представників ОПЗЖ в міськраді. Депутати бувшої фракції ОПЗЖ написали заяви і вийшли з фракції ще 18 березня. Приймали участь у всіх голосуваннях і заявах в міськраді, де засуджувалась агресія Росії. Написали заяви, де вказали, що підтримують президента України, але все рівно різко стали непотрібні Балогам, які вирішили, що зараз на війні можна робити піар і виступити у ролі прокурорів, суддів, переслідувачів і виконавців вироку в одній особі, морально і медійно знищити депутатів. Вони розраховували, що піарячись на цьому, всі інші депутати з різних фракцій їх підтримують і приєднаються до цькування колег. Балога забув, що перед тим, як кинути ОПЗЖ, він вже кинув депутатів від «Слуг народу», «За майбутнє», «Рідне Закарпаття», ЄС, БЮТ та КМКС. Кого в міській раді, а кого в обласній раді. І тому останні, кого він використав в своїх інтересах і кинув, стали депутати від ОПЗЖ. Представники інших фракцій не побажали бути використаними Балогами вдруге чи навіть втретє. Що маємо в сухому залишку? Фактично сформовано нову більшість – 2/3 депутатів, 27 депутатів, яка може долати вето міського голови, не давати одноосібно використовувати міський бюджет сім'ї Балога, приймати рішення і контролювати роботу виконкому, заступників міського голови і самого міського голови. Тобто нічого надзвичайного. Депутатський корпус хоче займатися своєю законною діяльністю. Але цього не потрібно Балогам. Вони звикли з 2007 року керувати містом одноосібно і витрачати міський бюджет як свої особисті кошти, а будівлю міської ради використовувати як свою приватну власність, що вони й продемонстрували, закриваючи будівлю на ключ, коли їм заманеться, як Капуру у Завидові. І тому усякими незаконними способами намагаються зривати сесії міськради, де мукачівцям буде продемонстрована нова більшість і те, що великий няню Балога кінцево втратив вплив на Закарпатті. Ось цього найбільше й боїться Віктор Іванович. Тому, шановні мукачівці, все, що демонструють Балоги, є не більш ніж втрата більшості у міськраді, впливу на міський бюджет і кадрові призначення в Мукачівській ТГ. Їх вдаваний патріотизм не розповсюджується далі їх кишень. По скриптум, не вірте Балозі, він обов'язково кине. Під час вчорашніх подій у міській раді в своєму цинізмі Віктор Балога перевершив пропагандистську машину російських загарбників. Колишній президент Віктор Ющенко колись озвучив на всю Україну, що Балога – це він, а він – це Балога. Це була найбільша та чесна довіра від всенародно обраного президента. Тим не менш, через якийсь час, побачивши, що Ющенко не має шансів бути переобраним, Віктор Іванович вдало прилаштувався вже до Януковича.
Ставши міністром МВС, на цьому не зупинився і надалі тримався біля державного корита. Проте час все розставив на свої місця і всі вже зрозуміли, хто такий Балога. Той же Ющенко колись назвав свого кума сантехніком. Саме це і дозволяє нардепу вимагати від дівчини, колишньої секретарки міської ради, нецензурної лексики. Ну, попробуй тримати. Я буду стояти, попробуйте. Я зараз говорю, я не чую. А вам? До вас взагалі не можна пускати. Ви за це пари. Давай скажіть, будь ласка, хто такий Путін? Хуйло? Чи загарбник? Чи терорист? Бачите? Та ви навіть не можете сказати, що Путін хуйло. А чого говорити? Що Путін вбиває наших дітей, людей. Я вчаюся. Так ви навіть не можете себе видавити. Яка сесія? Ви це пари. Пан Балога переплутав будівлю міської ради з власним домом. Скликавши сесію, депутати прагнуть лише одного – щоб припинили розкрадати людські кошти з бюджету. Можемо припустити, що саме тому Балога так яро захищає будівлю ратуші. Депутатам, напевно, було б доцільніше звернутися до відповідних органів щодо перевірки використання бюджетних коштів на КАП та введення хоча б за останні 5 років. Всіх тих, хто займається розкраданням коштів платників податків, та тих, хто захищає їх, повинна чекати повна конфіскація майна та поїздка на фронт. Проте не воювати, а копати окопи. Бо які ж злочинці війни? Якщо мер збирався нарешті почати чесно працювати для громади, а не для задоволення власних потреб та інтересів, то не зривав би сесії та роботу апарату органів місцевої влади. Всім чиновникам варто пам'ятати, що освоєння бюджетних коштів є злочином, відповідальність за який рано чи пізно наступить. Заступника міського голови варто пригадати про невідворотність принципу «завжди так не буде». Зокрема, діяльність заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Мукачівської міської ради Едуарда Барчія викликає серйозні сумніви і потребує особливої уваги з боку громадськості. Не варто забувати і про першого заступника міського голови, який теж може бути причетним до схем перетворювання бюджетних коштів у сімейні. Однією з причин проблем з ремонтом доріг у Мукачеві є те, що начебто не можуть знайти підрядника, який би не тільки зробив роботу, а й приніс відкат. Ситуація в країні змінюється, а деякі чиновники, вочевидь, ні. В Мукачеві готові змінювати назви вулиць, зняти танк, вивезти з центру могили, однак відмовитися від відкатів, на жаль, не готові. Стало відомо, що зараз Віктор Балога добровільно-примусово збирає підписи закарпатців на чистих паперах, аби відправити звернення до президента України. Хоч же давно заявляв, що це зробив. Підписувати документи з невідомим змістом змушують працівників закладів освіти, охорони здоров'я та інших комунальних установ. У разі відмови погрожують звільненням з роботи. Чистий четвер – чисті справи. Підприємців та весь бізнес, яким мер викручує руки, варто бути більш активними. Адже лише спільними силами можна зробити владу Мукачева прозорою. Тут царя немає і не буде. Як би цього не хотілося ні меру, ні його батькові.